Мої щирі вітання, друзі, на каналі Святкового настрою «Сім нот свята». З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні наші вітання линуть до Чехії. Для чудового чоловіка, прекрасного татуся, Немеша Івана із Колодного, що на Тячівщині. Прекрасні, неповторні 40. І наші вітання прийміть від вашої дружини Наталії та сина Василька. До привітання також приєднуються всі ваші родичі, друзі і знайомі. А рідні кажуть вам наступні слова. Дорогий наш таточку, бажаємо тобі міцного здоров'я та довгих-предовгих років життя. Нехай доля любить тебе і кожен день тебе радує хорошими новинами. Лише найпрекрасніших подій побажаємо і здійснення усіх твоїх бажань та мрій. Кохана, дякує вам за те, що даруєте свою ніжність та даруєте їй справжню життєву казку. За твоєю широкою і мужньою спиною так приємно відчувати себе звичайною тендітною жінкою. Прекрасно знаючи, що ти завжди поруч, мій коханий. Допоможеш та захистиш, каже вам кохана. Знай, щоб не сталося, я завжди буду з тобою. Бажаю вам, дорогі мої, справжнього людського щастя і нескінченної любові, бо любов надихає і дає сили. З ювілеєм вас, Іване, і нехай щира пісня від коханої дружини прикрасить ваше свято. Розумію те, що я.